Харківський національний університет цивільного захисту України. 95-річний досвід підготовки рятувальників, традиції вищої школи у сфері цивільного захисту. Війна виснажувала Харків як могла, але університет не зачинився і на паузу не став. Зупинятись ми не могли. І 5 березня ми вимушені були евакуювати наших курсантів, наших вихованців, наших діточок, ми їх називаємо, евакуювати до нашого структурного підрозділу Черкаського інституту пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля. Там для них було організовано освітній процес. Студенти стали більш мотивовані, дорослі підтвердили свій високий статус викладача Харківського національного університету цивільного захисту України. З приходом війни дуже змінилося і життя університету, коли частина викладачів від'їхали до нашого структурного підрозділу. А ті, хто залишився, вони змінили свій імідж. То вони стояли за партою, в навчальній аудиторії, а з приходом війни вони взяли пожежні рукави, одягли оперативний одяг і поруч із нашими працівниками Харківського гарнізону розпочали ліквідацію надзвичайних ситуацій, ворожих прильотів, ліквідувати наслідки пожеж і взагалі показали свою героїчну сторону, бо на рівні із практичними рятувальниками наші рятувальники показали, як вони можуть вносити свій вклад в нашу перемогу. Викладачі університету говорять, війна – це великі виклики, але це і іспит молоді на зрілість. Принаймні їх студентів не злякала перспектива бути в епіцентрі найстрашніших подій. Навпаки, ніхто не боїться і мотивація є вступати і займатися цією професією, оскільки, як по опитуванням, на першому місці по довірі – це Збройні сили України серед жителів нашої країни, а на другому місці – це Державна служба з надзвичайних ситуацій. Якраз цей час – це є перевірка, хто може виконувати ці обов'язки. І це найкраща перевірка і мотивація для вступу і для нас, які ми набираємо кадри. Якщо вони не бояться вступати в час військових дій, то це саме наші абітурієнти. Хіміки, екологи, пожежники, екстремальні психологи, піротехніки – вони найзатребуваніші, і це вимога сьогодення. Наші курсанти навчаються за спеціальністю сапер-розмінування. І тих, хто бажає підвищити свій фах або перекваліфікуватись, вони також можуть прийти на нашу кафедру і, звичайно ж, отримати такий фах. Наші психологи, екстремальні психологи, також наразі затребувані, бо вони надають психологічну допомогу всім верствам населення. Вони разом з людьми. Вони і ті, хто не виїжджав із Харкова, бо, звичайно, що в Харкові була надскладніша ситуація. Вони допомагали і дітям, особливо вразлива верства населення – це діти, і людям з інвалідністю, людям з порушенням слуху, з порушенням зору, самотнім людям. І взагалі наші екстремальні психологи, вони справжні відчайдухи. Про них можна сказати, що це герої. До речі, Харківський національний університет цивільного захисту – єдиний заклад вищої освіти, який готує майбутніх піротехніків, фахівців радіаційного, хімічного, біологічного та ядерного захисту. Викладачі та курсанти вже мають європейський досвід підготовки. Високого рівня фахівці для країни ніколи не стануть на заваді. Такими високими темпами розвивається підрозділ пожежної охорони, тобто вже починаються створюватися в територіальних громадах місцеві органи пожежної охорони, і для них необхідні ж наші випускники. Тобто збільшується кількість посад, тому необхідно більша кількість фахівців. Те ж саме у нас зараз у зв'язку з збільшенням кількості підприємств, з розвитком, з складним таким технологічним обладнанням теж необхідно приділяти високу увагу щодо забезпечення пожежної безпеки. Наші випускники не залишаються безробітними і їхні знання потрібні на ринку праці. Хоча тут спрацьовує не тільки мотивація, а і усвідомлення власного професійного «я». Кожен, хто виходить зі стін університету, він вже націлений на те, що повинен виконати свою місію. Це стояти на варті життя і спокою українців. З подібним профілем в країні лише два виші абітурієнтам обирати, а Харківський національний університет цивільного захисту України рекомендує себе.